Від пневмонії, яку ймовірно спричинила коронавірусна інфекція, померла 84-річна кропивничанка. Про це повідомив очільник області Андрій Балонь. У родичів, які контактували з хворою, взяли аналізи і наразі їх досліджують методом полімеразно-ланцюгової реакції. На Кіровоградщині 40 хворих жителів на коронавірус, шестеро у важкому стані, серед інфікованих – третина медики. Померлих від коронавірусної інфекції на Кіровоградщині ховатимуть у мішку та закритій труні. Тіло померлого має бути обов'язково оброблено дезінфікуючим хлормісним розчином і поміщено у непроникний герметичний пакет-мішок. Поховання, кремація тіла здійснюється у щільно закритій труні. При здійсненні поховання померлого від коронавірусної інфекції дозволяється перебувати одночасно у приміщенні не більше як одна особа на 10 квадратних метрів і також обов'язково забезпечити відстань між цими людьми не менше 1.5 метра. Двоє жителів Кіровоградщини знехтували режимом самоізоляції. На них, а також на осіб, що порушили карантин, поліція області склала 7 десятків протоколів. Стосовно осіб, порушивших правила самоізоляції, складено 2 адміністративних протоколи – в Знам'янка і Бобринецький район. На сьогоднішній день особи перебувають за місцем самоізоляції. Покарання – це, скажімо так, крайній захід, який застосовується. Обидва заклади області, які визначені місцями обсервації для тих, хто повернувся із-за кордону, не готові приймати постояльців. Вони не підлягають вимогам Міністерства охорони здоров'я. Про це CBN повідомили їхні керівники. Минулого тижня голова облдержадміністрації Андрій Балонь заявив, що жителів Кіровоградщини, які повернулися з країн, де є коронавірус, поміщатимуть на примусову 2-тижневу обсервацію в Знам'янську обласну бальнеологічну лікарню або ж готель «Турист», що в Кропивницькому. В останньому, наприклад, немає навіть дезінфікуючих засобів. Проблема в засобах дезінфекції, в засобах захисту, в утилізації. Там дуже багато таких дрібних питань, які потрібно повирішувати. Фінансово у мене грошей нема, лав взагалі. Я подзвонив в штаб області міста, сказав, що в мене була перевірка, що такі проблеми, треба усунути. Ось я вам даю список цих проблем. Усувайте, я готов. Не готова бути місцем обсервації і Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня. Усунути всі недоліки там зможуть аж за 3 тижні. Втім, на це потрібно щонайменше 500 000 гривень. По цим вимогам нам треба виконати досить великий комплекс робіт і будівельних, і пов'язаних з придбанням певних матеріалів, і з навчанням персоналу, і з його недостатньою кількістю, і так далі, і так далі. Тобто, теоретично, ми можемо бути готові, але тільки через певний час. Дендропарк – найпопулярніше місце відпочинку у Кропивницькому. Незважаючи на заборону прогулянок у парках і скверах, від сьогодні через посилені карантинні заходи сюди вхід вільний. Але на території досить порожньо. Поодинокі перехожі прямують на роботу. А ким працюєте? Разноробочим. Що з собою вже маєте якісь документи? Да, паспорт. Тут уже розпустилися гіацинти. Невдовзі розквітне кілька мільйонів тюльпанів. У цей період до Кропивницького парку зазвичай приїздили тисячі відвідувачів. Квіткарі стурбовані. Милуватися цього року казковим цвітом буде нікому. Ну, скоро. Це ще у нас цвітуть ці тюльпани, що прошлогодні, а з того года оцього вони ще не починали цвісти. Однак ті, хто все-таки вирішив порушити карантинні заходи і прийшов у парк посидіти на лавці, з журналістами спілкуватися не захотіли. Ви розумієте, що до вас зараз може підійти поліція і вас оштрафувати? У міському саду також безлюдно. Працюють будівельники. Немає тут і правоохоронців. Велосипедистам, що виїхали сюди, робимо зауваження ми. Хлопці, а куди це ви прямуєте? Відомо. Без маски? Ні. Отак. У середмісті перехожих більше. У черзі до крамниці безпечної відстані люди не дуже дотримуються, але всі в масках. У громадський транспорт без захисту не пускають. За наявності вільних місць беруть поки ще й пенсіонерів. Ні, була бабушка одна захотіла без маски, у мене була лишня.
Людей старше 60 на зупинці чимало. Пенсіонерка Олександра переконана, заборона для її вікової групи починається від завтра. Ще до сьогоднішнього дня можна такого возрасту, як я. Скупилася, що наскільки там є, а там Бог знає, буде. Інша жінка взагалі нововведенням Кабміну обурилася. Я в маскі стою, я що не маю права сісти в автобус? Але більшість опитаних людей жорсткі карантинні заходи підтримують. Валентина Шаповал, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Температуру водіїв і пасажирів уже від сьогодні перевіряють на 6 контрольно-пропускних пунктах при в'їзді у Кропивницький. Вони знаходяться на Знам'янському, Криворізькому, Бобринецькому, Рівненському, Маловисківському та Олександрівському напрямках. На блокпостах встановили намети. Там цілодобово чергуватимуть поліцейські, рятувальники та представники Держпродспоживслужби. Вони контролюватимуть дотримання водіями правил перевезення пасажирів під час карантину. У разі необхідності здійснюватимуть санітарну обробку транспорту і направлятимуть людей з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій на обстеження до тимчасових пунктів прийому та медичного сортування хворих на коронавірусну хворобу. І також проводитимуть роз'яснювальну роботу щодо правил безпеки під час епідемії. На сесію «Просто неба» і в масках терміново зібралися депутати Гайворонської міськради. Усе, аби виділити кошти на придбання апарату штучного дихання для районної лікарні, інших необхідних медичних і дезінфікуючих засобів. На все одноголосно з міського бюджету скерували 500 тисяч гривень. Ці кошти були планувалися закупити ці баки, ви знаєте, що всі ми розпочали. Скажімо так, одні з перших Кіровоградської області, сортування сміття. Ми думали, що ми ще якусь частину міста, велику частину міста прикриємо цими баками для того, щоб люди надалі продовжили сміття сортувати. Але так трапилось, що життя носить свої корективи, і нам потрібно було внести зміни. І ми ці кошти, які частково мали за рахунок перевиконання залучити на купівлю баків, перенаправили, залучили на купівлю для забезпечення людей якісною медициною, перенаправили їх на Гайворонську лікарню. Для того, щоб вона купила те обладнання, яке потрібно для того, щоб вона могла функціонувати, надавати якісні медичні послуги. Коловся прямо за кермом службового авто водій аварійної бригади Кропивницького водоканалу. Це з вікна помітив житель обласного центру і зняв на відео. Запідозрив, то можуть бути наркотики, і викликав поліцію. Патрульні водія підприємства «Дніпро-Кіровоград» доставили до медустанови здати аналізи. Якщо з'ясується, що то і справді були наркотики, чоловікові загрожує штраф. Як повідомили CBN у водоканалі, сьогодні водій написав заяву на звільнення. Сьогодні водій звернувся з заявою на звільнення за власним бажанням. Заява була підписана і сьогодні він буде звільнений з роботи. Частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, зокрема наркотичного, відповідальність у вигляді штрафу у сумі 10 200 гривень та позбавлення права керування до 1 року. 20 тонн свиней довелося умертвити в Кропивницькому районі через африканську чуму свиней. Хворих тварин виявили у господарстві, розташованому у полі на відстані 4 кілометри від села Веселівка і за більше як 5 від Гаївки. Відповідно до інструкції все свинопоголів'я, яке утримується на господарстві, воно підлягає знищенню безкровним методом, то таким чином 282 голови, це все свинопоголів'я, яке було на цьому господарстві, воно було спалено і захоронено відповідно до інструкції. Опалювальний сезон завершили у двох містах обласного підпорядкування. В Олександрії рішенням міського голови Степана Цапюка від сьогодні припинили подачу тепла через підвищення середньодобової температури. Трохи раніше опалювальний сезон завершив Світловодськ, а от скільки ще часу подаватиметься тепло в обласному центрі, у міськраді Кропивницького вирішать у найближчі кілька днів. Конкурс на кращий логотип громади триває у «Новоукраїнці». Участь у ньому можуть взяти всі охочі. Логотип має бути сучасним і лаконічним, мати однаково вдалий вигляд як у кольоровому, так і в чорно-білому варіантах. Заявки на участь прийматимуть до 22 травня. Переможця обиратимуть онлайн-голосуванням на офіційному сайті громади з 23 по 29 травня. Трьох фіналістів нагородять цінними подарунками і преміями під час святкування 250-річчя міста і 5-ту річницю утворення Новоукраїнської міської об'єднаної громади.
За даними синоптиків, у вівторок, 7 квітня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 12 до 17 градусів тепла, вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів вище нуля. По місту вдень очікуйте від 14 до 16 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.